Activity book. Unit 2, тема 2, lesson 6, урок 6. Працюємо на сторінці робочого зошиту 30. Перша вправа. Read and draw. Прочитайте, намалюй. Давай з тобою прочитаємо, що ж необхідно намалювати. The cat is on the chair. Кіт на стільці. Отже, необхідно зобразити кота, який сидить на стільці. The cat is under the chair. Кіт під стільцем. Намалювати котика під ним. The cat is in the box. Намалювати котика у чому? У коробці. The cat is in the box. Намалюй, будь ласка, котика на стільці, під стільцем і в коробці. Вправа друга. Choose and write. Обери та напиши. Необхідно підставити відповідні слова, які показують на місце знаходження предметів. The toys are on the chairs. Наші іграшки на стільцях сидять, отже on. Далі, де у нас лялька? The doll is under the bed. Under. Лялька під ліжком. The teacher is in the classroom. Вчитель у класній кімнаті. In. Where is the plane? І де у нас літак? The plane is under the chair. Літак під стільцем.